так. Це саме та річ, від якої все зло. Але як? Як мати могла? За що? Мати твоя тут стоїть. Каже, це не вона. Не мати тебе прокляла. Але на цьому дзеркалі прокляття написано її кров'ю. То мав доступ до крові твоєї матері. За кілька тижнів до смерті я поклав мати до себе у лікарню. Вона була вже дуже погана, і я хотів полегшити її страждання в останні дні.